Цікава інформація цього тижня була стосовно російських С-500, ЗРК С-500. Ряд телеграм-каналів повідомляли про те, що цей комплекс міг бути знищений або серйозно ушкоджений в результаті нальотів. Ну, ось керівник СБУ Василь Малюк пояснив, чи може Україна знищити ці установки, на свіжий коментар журналістів, і сказав: усьому свій час. Ми постійно працюємо, зокрема, і над ворожими системами ППО. Звичайно, попереду буде багато різних сюрпризів. Остаточних якихось даних, які б підтвердили чи спростували знищення цієї установки, немає. Але яку оцінку ви можете дати ось останній бавовні на тимчасово окупованому півострові? Ну, перше, ми говоримо про знищення всіх систем ППО, які Росія представляла, що це стратегічні недосягаємі. Це були до цього С-400 «Тріумф», ми вже декілька їх знищили на території окупованого Криму, в інших, так сказати, місцях. С-500 не дуже відрізняється. Деякі модернізовані частини, але приблизно та ж модель. Тому голова СБУ дійсно правий. Це справа часу виявити саме головне і встановити системи координат, коли вони не готові до захисту, дезорієнтувати цю систему і системи, які захищають ППО, і нанести удар. Тому є великий шанс, що цей удар був успішний по ряду ознак, але те, що вони будуть розміщати, як говорив Путін, суперзброю С-500, вона не є супер. Ще раз відтверджую, що фахівці, ми і подивилися на неї, вона не особливо відрізняється від інших систем, особливо С-400, тому буде вражатися. А служба якраз являються мисливцями на такі комплекси і вже має ряд ефективних результатів разом із головним управлінням розвідки і відповідно нашими збройними силами, які в кооперації проводять такі удари вдалі, і тому ці системи не будуть недосягаємі, як рекламує сам Путін і його, так сказати, військове оточення. Вони вражаючі, і вони саме головне, як попередні були удари по С-400, що знищують ці системи захисту паралельно. Знищують системи, наприклад, «Панцир», і знищують системи, наприклад, С-400 або С-500. Тобто фактично нейтралізація йде повна тих і тих комплексів. Микола Григорович, активізувалися буквально ось днями і білоруські, і російські пропагандисти, які почали писати про те, що Україна нібито, значить, перекидає війська на кордони з Білоруссю. Були навіть тези про те, що хочуть збройні сили вбити Лукашенка, захопити частину країни. З чим пов'язана така інформаційна кампанія нагнітання? Як ви це бачите? Ну, в першу чергу пов'язано з тим, що Путін особисто прибув до Лукашенка і сказав: що ж ти робиш? Фактично, ти нейтралізував всі зусилля щодо можливості потужних агресивних дій проти України з позиції Білорусі. Тобто, фактично звинуватив в Лукашенка в бездіяльності. Тому тут же ініціював навчання тактичне ядерне озброєння раз. Тактичне навчання без ядерного типу артилерії, спецпідрозділу 2, висунення ряд до кордону з Україною систем зенітно-ракетних, які можуть загрожувати нанести удари по прикордонню і по нашим оборонним комплексам. Ну, зрозуміло, це постійне системне навчання спецназів, тому що армія Білорусі не готова воювати, тому спецпідрозділи, які підконтрольні Лукашенку, відповідно там проводять постійно формат навчання. Це варіант постійних загроз, нависання, відтягування наших військ, тому що Путін бачить, не може виконати завдання ні одне по стратегії наступу ні на Донеччині, ні на Харківщині, ні півдні нашої держави. Тому в даній ситуації намагається змусити Лукашенка активізувати свої агресивні наміри, особливо створити ілюзію, що вже є передумови навіть системного зіткнення, але способом звинувачення України, що ми проводимо диверсії, намагаємося нейтралізувати Лукашенка, готуємося до наступальних операцій або нанесення ударів по глибині Білорусі, тобто озвучувати приводи, хоча ці приводи просто примітивні і зрозумілі, і відповідали і керівництво України, і наші збройні сили, і прикордонна служба, що ніхто нічого не проводить, провокації тільки з боку Білорусі. І зрозуміло, що ці провокації ще більше формують позицію нашої особливої уваги, не допущення цих провокацій і надходження на нашу територію. Да, дійсно, ми змушені тримати частину військ на теренах кордонів з Білоруссю,
на що розраховує Путін. І тому нагнітання, думаю, ще змусить нас ще додатково посилити ресурси на цих напрямках. Але ми знаємо ситуацію, яка йде гра Путін-Лукашенко, знаємо їх здатності Збройних сил України, тим більше їх нагнітання, особливо ядерне навчання, не тільки привертають нашу увагу в плані потужних мов протидії, якщо Білорусь розпочне якусь операцію проти України, але й наших союзників, які дуже уважно стежать за Білорусю, і їхні засоби тепер націлені на території Білорусі, тому що там ядерна зброя тактичного типу, яка може загрожувати і Україні, і Польщі, Прибалтиці, іншим країнам НАТО. Тобто Путін якраз спонукав Лукашенка до таких дій, а Лукашенко сам викликав вогонь на себе. Тому все під жорстким вогневим настроєм контролю, що ми готові до будь-яких сценаріїв дій, що точно Путін не спрацює в цьому форматі. Лукашенко буде остерігатися, тому що він не хоче втягнутися в реальну війну. Він, по-перше, її програє, падіння можливо бути режиму, але ще саме головне при програші буде відповідати як реальний учасник стратегічної війни. Він так буде туди за свої агресивні дії. А тут уже безпосередньо, який візьме на себе функцію якихось реальних наступальних операцій або бойових дій. Я думаю, що він цього не зробить, тому що для нього це смерть неподібна. Власне, свіжий коментар від речника Держприкордонслужби Демченка стосовно цієї теми. Він говорить про те, що Мінськ уже тиждень скаржиться, що Україна посилюється, несе загрозу, але забуває про те, що саме Білорусь надавала свою територію Росії для повномасштабної агресії щодо України. Цитата, про що говорить Демченко. Напрямок Білорусі для нас залишається загрозливим, поки Білорусь залишатиметься в орбіті впливу РФ. І ми продовжимо нарощувати наші оборонні спроможності. Ми виключно обороняємося. Ми не становимо загрози Білорусі в плані наступу або будь-яких атак. Але звісно, що ми даватимемо відсіч ворогам, які спробують зайти на нашу територію. Все ж таки, це, знаєте, інформаційна нагнітання. Питання з боку Мінська упродовж тижня, про яке говорить Демченко, про що може свідчити? Чи може збільшитися в найближчий період кількість провокацій з боку Білорусі? Білорусь намагається виконати те, що говорить завдання Путіна, відтягнути наші війська на напрямок Україна-Білорусь. Немає таких підстав, щоб ми на це повелися, прямо скажу. Тому треба розширювати зону безпосередньо інформаційної війни, по всім каналам нагнітати. Тут відключається сам Лукашенко, щоб продемонструвати Путіну, що він виконує завдання. Для цього, щоб створити ілюзію реальності, розуміло, вони звинувачують Україну, а тоді самі проводять провокації, а це можуть бути заходи на території України, намагання, в крайньому випадку, ми вже готові відбити провокації на прикордонні, з прикордонниками, обстріли наших територій і намагання десь звинувати Україну, якихось обстрілів, Білорусі сам обстріл або російські та новички контингенти є, можуть провести цю операцію, це спецназ, як правило, і проти самих же білорусів, проти України. Тобто готовність до активних провокацій. Це сьогодні реально, але саме основна мета, щоб ми не перемістили окремі континенти на схід, на Харківську область з цих територій. Тому буде нагнітання далі продовжуватися, буде Лукашенко піднімати градус і особисто, і оці спецпідрозділи провокувати безпосередньо. Але в нас чітка виважена позиція – розкривати плани, показувати, хто на це впливає, яка позиція Лукашенка. І саме головне, що ми не маємо ніяких планів щодо війни до Білорусі, а основна складова, що ми готові дати потужну відсіч білоруським і російським військам, якщо вони ще раз будуть намагатися зайти з позиції білоруського кордону. Микола Григорович, в цілому, як ви оцінюєте те, що відбувається зараз на полі бойових дій? На сьогоднішній день ми говоримо, що ми стабілізували ситуацію по багатьом напрямкам. Путін маневрував військами, намагався то і в одному, то в іншому секторі прорвати оборону. Операція про відтягування військ на терени Харківщини, де вони зайшли, і Сумщини, де вони намагалися зайти, не спрацювала. Да, вони частково зайшли на наші території, і Волчанськ, і Липці, але ми там і проводимо вже контратаки, а навіть оточили Овчанського агрегатний завод, де ворог там перебуває і нікуди вже не вирватися не може. Це вже перспектива здачі їх. Знову повертає частина військ на Харківщину, тому що були переміщення з Харківщини на Донеччину, щоб посилити угрупування для наступу. І фактично йде такий маневр. Він намагається то туди, то сюди метатися, як ми говоримо. Але завдання стоїть так, пробити потужний, так сказати, коридор на
Покровському напрямку, захопити Часів Яр і рухатися, зрозуміло, на захоплення і Константинівки, Краматорська, Славянська, тобто все, і Донецьку, і закінчити, як вони говорять, Луганської області.